В ефірі програма «Київський радар», я її ведучий Руслан Вінніченко. В наступні 5 хвилин про трафік на столичних дорогах. Жодного дня не обходиться без аварій. Так, за минулу добу у Києві сталося 122 ДТП. З них 11 дорожньо-транспортних пригод з 11 постраждалими. Таку невтішну статистику аварій отримуємо щодня. Що ж, і згідно дослідження страхових компаній, жінки-водії потрапляють у ДТП на 28% частіше, ніж чоловіки. Втім, є один цікавий нюанс. Учасниками важких аварій частіше стають саме чоловіки. Виплати по їх випадкам на 10% вище. Що ж, ми різні, але рухаємося одними дорогами. Наша Олена Акименко дізнавалася, чи є сексизм на українських дорогах. Дивимось. Жінка за кермом. На цю тему існує безліч приказок і ще більше анекдотів. А автівку з наліпкою туфля обережно об'їжджають навіть досвідчені водії. Коли жінка за рулем, абсолютно спокійно, нормально відношусь, якщо вона соблюдає правила, нічого не нарушає. Я думаю, що у нас жінки вже достатньо прогресивні і взагалі якби, вони нічим якби, не гірше водять автомобілі, як і чоловіки. Безкінечна суперечка – чоловіки і жінки. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, а як же на дорогах ставляться чоловіки, коли бачать за кермом жінку. І навпаки. Ярина, водійка з 10-річним стажем, говорить, їй теж є, що пригадати. Але абсолютно не схильна вважати, що на дорозі існує дискримінація жінок. Ти знаєш, я не можу сказати, що є якийсь такий от тенденція, що тебе лише пропускають, чи лише тебе спеціально щось роблять. Насправді був дуже різний досвід. Були, чесно кажучи, і нецензурні слова в вікно, коли не хотіла пропускати. А бувало навпаки, коли бачать, що ти за кермом, що за кермом жінка, то мило посміхаються, показують рукою, що будь ласка, приїжджайте, і це дуже приємно. Ну, а більше таких ситуацій, яких ти пригадуєш, більше було негативу чи позитиву? Ні, більше позитиву, тому що були такі ситуації, коли були поломки на дорозі, а мужчини зупинялись, допомагали, і допомагали і колеса замінити, і викликати аварійну службу, навіть таке було евакуатор. Тому, в принципі, я вважаю це моїм таким плюсом, що я жінка-водій. А якась така кумедна, може, ситуація, якась історія? Якісь пробці. Стояли з мужчиною, він був такої східної національності, і вже дійшло до того, що ми просто перегукувалися один з одним в цій пробці. Він в кінцевому результаті крикнув, що телефончик, дівушка, ваш телефончик. І я лише показала на обручку на своєму руці, сказала, вибачте, у нас з вами роман просто в пробці. На жаль, далі продовження не буде. Стереотипи щодо жіночого водіння та реальна поведінка жінок на дорогах – насправді це дві зовсім різні реальності. Існує безліч статистик відносно того, хто більше потрапляє в ДТП – чоловіки чи жінки. Та загалом взаємоповага на дорозі, незважаючи на те, чоловік чи жінка за кермом, повірте, зробить свою добру справу. Що ж, друзі, я особисто сподіваюся, що на наших дорогах всі будуть рівними. Ну, а просто зараз давайте перейдемо до ситуації з трафіком, так? Почнемо з площі Перемоги. Ну, тут у нас є затор, який просто тут починається. Давайте побачимо, чи дійсно він там є, адже за повідомленням від наших водіїв, він там присутній. Бачимо таку прекрасну камеру і бачимо, що дійсно машин там багато. Але як такого затору реального, видно лише частково. Давайте перейдемо до іншої ділянки проблемної. Це бульвар Лесі Українки, перетин з басейною та Мечникова. Подивимося, що там, адже наші водії нам пишуть, що середня швидкість тут лише 8 км на годину. І дійсно, я бачу навіть, що тут не 8 км на годину, а скоріше за все 0 км за годину, оскільки машини просто стоять в заторі. Давайте перейдемо до ще однієї діляночки важливої. Це набережно Хрещатицька. Взагалі у нас сьогодні із набережною великі проблеми, дуже багато заторів, такий ущільнений трафік. І давайте все ж таки камеру подивимося. Так, бачимо, що виїзд, підйом на Володимирський узвіз стоїть в заторі, а якщо ви рухаєтеся набережною у бік Оболоні, то трафік ущільнений, ну, така невеличка тянучка. Що ж, друзі, це була програма «Київський радар», я її ведучий Руслан Вінніченко. Ми говорили про найпроблемніші місця у центрі нашої столиці станом на зараз. Ви себе бережіть, затори не потрапляйте і зустрінемося з вами завтра.